Мир вашому дому, мир всій Україні. Отакий лікар Бехеровка зразу пускався в Чехії як лікарство. Зараз дуже популярний не тільки в Чехії, а в всьому світі і також в Україні. Я виставляв таке відео, як я роблю Бехеровку, скажімо так, напівподібні до Бехеровки. Але там було дуже багато складників, і багатьох моїх підписників це просто страшило. Зараз я вам покажу такий простий варіант, що дати треба обов'язково, а далі ви собі вже імпровізуєте. Для Бехеровки потрібна хороша горілка. Отаке тут є 3 літри горілка, яку вважаєте за потрібну, хорошу. Може бути домашня українська горілка, без голови і хвоста. Може бути якась купована, хороша, важливо не спирт. Бо на поганій горілці хорошої Бехеровки не вийде. 300 грам цукру і комарі літають. До речі, мене комарі не кусають. За моє життя мене не вкусив ні один комар. Якщо ви хочете, щоб вас не кусали комарі, я вам скажу, що треба зробити. Там внизу є така червона кнопка «Підписатись», натиснути дзвіночок, щоб він відстрашував комарів, поставити лайк, щоб все було добре, і написати «Я хочу, щоб мене не кусали комарі». А в кінці відео я вам розкажу, чому вони вас не будуть кусати. Ні один комар від сьогодні вас не вкусить, як ви ще таке зробите. Так, про що ми говорили? Про Бехеровку. З тих багатьох відео і рецептів, де я читав, я чомусь не бачив, що хтось писав, що потрібен полин. Друзі, полин чітко відчутний в Бехеровці, тому обов'язково складником є полин. Неповна така без вершку ложка полину, я купую полину, висипаємо. І шкірка апельсину. Десь отак. Ну і 300 грам цукру. І декілька таких приправ, які я вважаю, що їх все-таки треба дати. Це гвоздика. На таку банку 20 гвоздик. Тут я порахував. Чверть ложечки імбиру. Десь отак. І мускатний горіх. Для кольору, Бехеровка має такий жовтуватий колір, я завжди давав калган. Цього разу дам календулу. Ви можете, що хочете, якщо не хочете підняти під колір легко жовтуватий, можна ще буде додати куркуми. Літо я коли роблю Бехеровку, завжди звіряю з оригіналом. Отут є оригінальна Бехеровка. І я завжди, коли роблю, трішечки випиваю, провіряю, чи вона подібна. Решту різних приправ, духмяний перець, чебрець, шипшина, ну все, що хочете, можете додати. Я дам посилання на повний рецепт, можете ще там подивитися. Але це, в принципі, є і не обов'язково. Настоюйте за 2 тижні, переціджуйте і п'єте з задоволенням. Так, про комарів. Для тих, хто підписався, поставив дзвіночок. Говорю таємницю, чому у вас не вкусить ні один комар? Тому що комарі не кусають. Кусають комарихи. І мене комар ні один не вкусив. Подивіться, почитайте про комарів. Комарихи кусають, комаріння. Я сказав правду. Друзі, подивіться ще обов'язково рецепт кагору і вишнівки. Дуже хороші напої, дуже популярні. І варто їх собі робити. Будьте ще здоровші, хай вас Бог береже.